Вітаю вас, друзі! Сталося дещо дуже страшне. На так звану Російську Федерацію напали. Ймовірно, почалася війна. Итак, война пришла, у нас не было возможности ее избежать. Ця війна, яка називається спеціальна військова операція, це дуже дивна війна, тому що одна сторона у захваті від дій іншої, росіяни у захваті від того, що роблять українці. В сообществе блогеров появилась такая тенденция, это восхищение Украиной, просто восхищение. И вот они создали самые эффективные, вот они развиваются быстрее, чем кто-либо, вот они то, вот они сё. Деякі російські пропагандисти почали висловлювати свій захват українцями, тому що українці б'ють так звану Російську Федерацію усе глибше і усе частіше, а ще українці отримали перевагу у сегменті Middle Strike, завдаючи ударів по російській логістиці. А вот у нас дорога на Мангуш. Вот так вот, ребята, бывает с ребятами. Вот еще машина разбитая. Огнеопасная, повезла. Вот еще раз проезжаем эту фуру, сгоревшую огнеопасно, бензовоз. Даруйте, дорогі друзі, що я вже, здається, втретє за останні 3 доби розповідаю про українські атаки на російську прифронтову логістику, але насправді це надзвичайно важливо. Це дійсно геймченджер у російсько-українській війні. І це розуміє також і наш противник. Тому каже, що напевно цього року росіяни отримають люлей. Вполне вероятно, что в 2026 году мы получим некоторых люлей. Я не уверен, будет это так, не будет это так. Я, честно, просто исходя из вот этой логики, как будто бы так может случиться. Проте ви знаєте, навіть якщо Російська Федерація і отримає декілька поразок, усе одно вона усіх переграє, тому що росіянам вигідно програвати. Получив в 2026 году люлей, есть шанс, что позитивные новости ждут нас в 2027. Та у мене є таке передчуття, що у 2027 році росіяни будуть отримувати іще більші проблеми. А щоби ці проблеми зараз тільки зростали у нашого ворога, я рекомендую вам закинути на русоріз, який перетворюється останнім часом на доволі таки глибокий. Наприклад, на цьому відео ви можете бачити ураження російської техніки на глибину близько 80 кілометрів. Украина активно начала воздействовать на нашу логистику. Логістика – це кров війни. Без неї наш ворог буде виснажуватися, тому обов'язково закиньте 2 гривні на логістикоріз, тим паче, що у нас знову, на жаль, є дуже великий дефіцит. Реквізити, як завжди, в описі. А ще у описі до цього відео є посилання на вакансії у нашому фонді, і, як ви можете помітити, там дуже багато вакансій різних аналітиків. Але не тільки. Будь ласка, подавайтеся або рекомендуйте друзям, якщо ви знаєте, кому потрібна така робота. До речі, є така теорія, що усі хороші люди підписуються на мій канал, давайте її просто зараз усі перевіримо. Підписуйтеся, якщо досі цього не зробили. Україна останнім часом дуже активно б'є по російській прифронтовій логістиці на глибину 50, 60, 80, 100 і навіть 150 кілометрів. Наступне відео зняте якраз на віддаленні 150 кілометрів від лінії фронту, і там постійно детектор дронів реагує на загрози. Да, была самая безопасная дорога здесь. Не перестает сигнализировать. До речі, я маю сказати, що зараз отака ситуація була би у нашому тилу, якби Міністерство оборони України не домовилося із компанією SpaceX про вимкнення росіянам старлінків. Це дуже важливе рішення. Те, що зараз відбувається із російською логістикою, це насправді тільки початок, тому що у межах першого етапу програми Міністерство оборони разом із Генеральним штабом виділили додаткові 5 мільярдів гривень для того, щоб закуповувати більше дронів рівня Middle Strike. І я дякую вам, дорогі друзі, за те, що ви також донатите на подібні безпілотники. Я переконаний, що це літо стане сезоном вирізання російської логістики, а до осені наші підрозділи будуть мати в десятки разів більше засобів рівня Middle Strike. Як гадаєте, для чого усе це робиться? А задача в чем стоит? В том, чтобы осложнить нашу логистику и чтобы полуостров Крым был изолирован. Оцей недоросіянин з одного боку має рацію, а з іншого не зовсім.
Тому що це усе робиться для того, щоб послабити російські фронтові підрозділи, щоб вони не могли вчасно отримувати боєприпаси та провізію, щоб вони не могли здійснювати переміщення особового складу та озброєнні військової техніки. Чим менше у них буде логістики на фронті, тим менше вони зможуть наступати і оборонятися. Це план із виснаження російських військ для того, щоб потім українська армія перехопила ініціативу. Проте, звісно, ізоляція тимчасово окупованого Криму – це дуже приємний бонус. Насправді, українські удари по російській логістиці та російських НПЗ впливають на дефіцит палива у дуже багатьох регіонах. Что, севастопольцы, ситуация с бензином. Я так думаю, что мы скоро будем заправляться на чем? Ни на чем, по нулям. Плохо видно, сейчас подойду с другой стороны. На чем ездить, не на чем ездить. Скоро будем ездить на велосипеде. Ви щойно могли побачити кадри із тимчасово окупованого Криму, але така сама ситуація і у Мелітополі, і у Донецьку. Вот эта вся очередь за бензином. Я не знаю, по городу есть бензин еще где-то или нет. Вот Мостек по Донецкой. Вообще он все по нулям. Дефіцит палива спостерігається і на самій так званій Росії, наприклад, у Рязанській та Тверській області. Тверская область. 95-го бензина нет. Всем привет. Народ тарится в Тверской области, бензина нет. І це усе дуже приємно і прекрасно. Це, до речі, створює додатковий тиск на російську економіку, але давайте повернемося до теми ситуації на фронті. Мы движемся вперед, но движемся с теми темпами, которые мы все наблюдаем. Но для того, чтобы победить, нужно идти вперед. А как мы будем? Мы топчемся на месте. Да и вообще по всему фронту очень тяжело. Російська армія зараз не може похизуватися серйозними успіхами на фронті, а українські атаки на російську прифронтову логістику роблять становище окупантів іще складнішим. І оскільки Скабєєва не може розповісти щось реальне, їй доводиться вигадувати побєди. Наприклад, розповісти про якийсь прорив, якого насправді не було. Украинская сторона начинает нервничать из-за российского прорыва почти на 15 километров всего за несколько суток. Командиры задумываются об отступлении, но тогда придется идти практически до Павлограда. Російська пропаганда зараз нагадує, власне, герб так званої Російської Федерації – курку із двома головами. Одна голова розповідає про те, як Орєшнік зараз усіх переможе і російська армія от-от і захопить Київ, а інша голова каже, наприклад, отаке. Про кремлівське видання «Московський комсомолець» видав статтю про те, що Російській Федерації насправді вигідно програти війну. І так, саме про це вони і написали. Сама стаття доволі довга, і я не бачу сенсу вам повністю її переказувати, тим паче, що там є навіть вірш, я не жартую, але основна думка автора зводиться до того, що чим більше Російська Федерація програє, чим болючіші її поразки, тим серйозніше і потужніше вона, неначе той Фенікс, постає із попелу та стає тільки кращою та сильнішою. Тому програти у війні проти України в інтересах так званої Російської Федерації. Ви просто не розумієте. Щоб Російська Федерація виграла, вона повинна зазнати нищівної поразки. Очевидно, що справи у нашого противника, м'яко кажучи, не дуже, хоча він дійсно має іще можливість нашу країну тероризувати. То що у такому випадку скаже, як там його Ладім Ладімич чи Паллаїч? Палач, спасибо большое. Зараз росіяни почали усе частіше отримувати мобілізаційні приписи. Російська Федерація, ймовірно, готується до оголошення нової хвилі мобілізації, але це поки що не точно. Якщо росіяни відправлять на фронт більше гарматного м'яса, поза сумнівом, це створить нам проблеми. Але дуже багато росіян туди просто не доїдуть. Тут да. Даже в этом, конечно. И нужно ли мобилизовывать? Если война идет, если мы опять будем тратить человеческий ресурс, загоняя под дроны тысячи человек,
Для чего? Для того, чтобы они просто безрезультативно, неэффективно погибли там, так можно их и просто здесь пойти убить. Поїхавши та відірваний від реальності, абсолютний дегенерат Владімір Путін збирається не лише і ще більше росіян мобілізувати до армії, а й планує нові війни проти інших країн. І саме тому він підписав закон про можливість застосування російської армії за кордоном у випадку, якщо громадянина так званої Росії засудили у іноземному суді. Коллеги, федеральный закон устанавливает возможность использования вооруженных сил Российской Федерации по решению президента Российской Федерации для защиты российских граждан, арестованных, удерживаемых или подвергаемых уголовному или иному преследованию по решению иностранных судов. Активно готує росіян до нової війни також і пропаганда. Останнім часом там буквально кожен день розповідають про те, як треба напасти на інші країни Європи і просто підняти брову. Соловйов, напевно, забув, як він підіймав брову у бік Києва. Я еще не могу понять одно, а какого хрена мы заигрываем с политическими карликами, которые на самом деле существуют только благодаря тому, что мы бровь не подняли? Раз бровь поднимем, и Украина поймет все. Тому, хоча у нашого ворога є надзвичайно багато проблем, і так їх ставатиме більше, і так Україна буде бити Росію усе сильніше та сильніше, усе одно ці мерзоти не збираються поки що припиняти війну. Тому потрібно більше сили додати нашому війську. Війську потрібно більше дронів. Задонатьте на Русоріз. И пока они держатся тем и выигрывают тем, что у них разнообразие БПЛА больше, серйозній. Для того, щоб росіяни справді захотіли миру, потрібно більше миротворчих інструментів. І наше військо за минулу добу отримало такі. І ще 132 нових FPV. Ми, бійці роти безпілотних систем 1-го батальйону 78-ї десантно-штурмової бригади, дякуємо спільноті Стерненка за надані нам дрони носії ретрансляторів «Штурм», які дозволять нам вражати ворога там, де він цього ще не очікував. Донатьте на Русоріз. Слава Україні! Героям слава! Воїни 10-ї окремої військово-штурмової бригади висловлюють щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка за надзвичайно важливу допомогу фронту, постійну підтримку наших підрозділів та небайдужість до потреб українських захисників. Небесний Русоріз уже виконує бойові завдання на передовій, допомагаючи нашим воїнам виявляти противника, контролювати обстановку в зоні бойових дій та ефективно підтримувати роботу підрозділів під час виконання бойових завдань. Ваша допомога напряму підсилює бойові можливості бригади, допомагає ефективніше знищити ворога, щодня наближає нашу спільну перемогу. Щиро дякую за підтримку, віру та постійну допомогу. Разом ми сильніші та незламні. Слава Україні! Героям слава! Особовий склад батареї перехоплювачів 78-ї окремої десантно-штурмової бригади висловлює подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надану допомогу у вигляді дронів-перехоплювачів для боротьби з БПЛА противника. Ця допомога суттєво скоротить кількість ворожих бортів в нашому небі. Слава Україні! Героям слава! Те, що чимало росіян почали відчувати свою майбутню поразку, це чудово, але недостатньо, як і нашої з вами русофобії. Треба посилювати тиск на так звану Росію, треба бути у війську або для війська та максимально допомагати силам безпеки та оборони України.